Вони вже понад 8 місяців без води. Вище Тарасівка – одне із сіл Нікопольського району, де не відновили її постачання після підриву росіянами Каховської ГЕС. Для повернення води селянам потрібно прокласти нову гілку водогону. Але ворожа артилерія не дає цього зробити. Населений пункт постійно під обстрілами. Чи є надія, що вода таки з'явиться у селі? І як люди виживають зараз? Олена Мендалюк розкаже. Косівка – найнебезпечніший район села Вищетарасівка, що на Нікопольщині. Два туди, один на вулицю, сюди і там в садочку. Пані Тетяна показує, як рясно гатить ворог по прибережних вулицях. Кати тут на самому березі Каховського водосховища. Родина під щоденним обстрілом. Жінка має шестеро дітей. У будинку дах перекрити плівкою, а частину пошкодженої стіни вже відновили. Був прильот тут у нас між нами і повредило хату. Все остальне, діти були вдома. Ми встигли в погріб, слава Богу, забігти. У погріб ховаються щоразу, коли починає працювати ворожа артилерія. Але їхати з рідного села поки не наважується, зізнається жінка. Не готові ми, чесно, поки виїхати. Поки держимося. У вас є господарство? Кролики. Ми кроликів держимо. Кроликів жалко випускати, щоб там десь собаки з'їли чи лисиці, і так сидимо. У господарстві родини кролі породи метелик. Кормимо, забиваємо, продаємо, теж у нас купляють. Скільки їх? Чесно, не скажу, бо вони і в норках сидять, і так, ну штук 40-50. Саме домашнє господарство, а ще рідні стіни не готові залишати односельці, розповідає староста Олександр Сівак. І за це, каже, на жаль, місцеві платять велику ціну. Російська армія вбила одну людину, ще 10 було поранено, серед них двоє дітей. На нас прилітало вже майже все. Урагани були, тому безпекова ситуація залишається такою в будь-який момент. Не хочу каркати, вибачаю за слово таке, але ми стоїмо з вами, записуємо інтерв'ю, в будь-який момент може щось прилетіти. Більше ніж півтора роки Вищетарасівка під постійним ворожим вогнем. Та окрім цього, 8 місяців місцеве населення не має питної води. Централізоване водопостачання тут припинилося, відколи росіяни зруйнували Каховську ГЕС. У районі Косівка, де досі немає водопостачання, стоять ось такі бочки із питною водою. Багатодітна мати Тетяна щодня набирає до 200 літрів води. Стараємося економити того, що може таке ж і не бути у нас води, що можуть не привезти нам воду. Через обстріли? Да, через обстріли нас воду можуть не привезти. Ну, стараємося економити. Відновити сюди подачу води через щільні обстріли не можуть. У нас насосна станція стоїть на берегу, де немає води. І 300 метрів від води у нас водоприйом. Хлопці працюють іноді навіть під усилами. Важко, ну, працюємо. Труби. Бувало таке, що точне попадання в труби розбиває ями до 2 метрів глибиною і прибиває комутів. Насосні станції стоять без вікон, без дверей. Ну, люди працюють. Для вирішення проблеми із водою треба прокласти більше 4 кілометрів труб від одного краю села до іншого. А це, каже староста, нині вкрай небезпечно. Зараз трактор, коли буде рити траншею, ніхто ж не подумає, що ми тягнемо воду. На тому березі побачить, просто обстріляють ці трактори, це 99%. Тож поки безпекова ситуація унеможливила будівельні роботи, комунальники намагаються вирішити проблему з матеріалами. Ми шукаємо спонсорів, нам треба матеріали. Екскаватори у нас є, люди є, які не потікали в цей тяжкий час. І ми стараємося провести туди воду. Частину труб близько 8 кілометрів уже надали меценати. І тільки-но хоч трохи вщухнуть ворожі обстріли, комунальники почнуть прокладати водогін. З Дніпропетровської області Олена Мадалюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал «Інтермарафон», «Єдині новини».